Ви дивитесь новини на телеканалі UA Вінниця. З вами наживо Юлія Вознюк. Вітаю. Вінницькі рятувальники спільно з місцевими лісівниками та працівниками поліції проводять рейди лісовими насадженнями. Нині працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій області фіксують рівень пожежної небезпеки 5 класу. Під час обходу перевіряють, чи правильно відпочивальники розводять багаття та роздають листівки з правилами поводження в природних екосистемах. Такі рейди в області проводитимуть, доки не закінчиться пожежно-небезпечний період. В лісі, по першу чергу, якщо це відпочиваючі, вибрати безпечне місце. Місце, де мають розпалювати вогнище, обкопати його, зняти верхній шар листяного покрову і тоді тільки розпочинати розпалювати багаття. Після завершення відпочиваючих потрібно це місце загасити водою, не залишати легко займісті речовини, хто палить, не викидати бички, сірники, ну і все за собою прибирати. У Південному Бузі берег встелився здохлою рибою. Раки вилазять з води. Місцеві виклали у мережу відео, на якому зняли мур риби та раків у Ладижинському водосховищі. Заявку, кажуть, до Рибнадзору подали ще вранці, але відповіді так і не отримали. А тим часом у мережі поширюється це відео з підписом «Куди дивиться екологічна інспекція?». Першокурсники Донецького національного університету дали клятву студента. Церемонія посвячення відбулася на площі Василя Стуса, ім'я якого носить евакуйований зі сходу навчальний заклад. Подробиці події у сюжеті наших кореспондентів. 3 вересня розпочався навчальний рік у Донецькому національному університеті. Цьогоріч студентами вишу стало 1500 юнаків та дівчат. Серед студентів-першокурсників Анастасія Гараченюк та Марія Погодяєва. Обидві дівчини поступили на юридичний факультет. Так як я поступила на юридичний факультет, надіюся в майбутньому зв'язати своє життя з цією професією. Я дуже люблю історію, це просто моя любов. Я дуже люблю історію, я вирішила, що я також хочу боротись за правду і вирішила піти на юридичний. Проректор університету Тетяна Нагорняк розповідає, студентів цьогоріч менше очікуваного, але вони, на її думку, найкращі. На жаль, цього року ми маємо студентів, які, ну, майбутніх студентів, на яких ми розраховували і очікували, які не написали ЗНО з української мови. Завжди ми набирали 2-2,5 тисячі, але я вважаю, вони найкращі, виходячи з балу, з середнього балу вступників, а він 156 на бакалавраті, і він найвищий в Вінницькій області. За словами Тетяни Нагорняк, переважно більшість студентів – уродженці Вінниці та Вінницької області. Окрім них, в університеті навчаються юнаки та дівчата з міст Правобережної України і Києва. Більше сотні студентів – вихідці з Донбасу. Факультет! Артур Колесник, Ігор Самчук. Новини. Вінниця стала першим регіоном, у якому провели фестиваль жіночого сучасного мистецтва «Компроміс». Виставку привезли з Києва. Більш ніж 20 українських майстринь презентували близько 30 картин, скульптур та інсталяцій. Мета заходу – привернути увагу людства до жіночого мистецтва, адже за статистикою роботи чоловіків продаються швидше і краще, каже одна з організаторок Анастасія Гончаренко. На сьогоднішній день в Україні та по всьому світі, в принципі, жінки не мають такої рівності з чоловіками щодо виставкових просторів, щодо продажу робот. Представлені тут 25 художниць.
це і Львів, вони представляють Львів, Полтаву, Вінницю, Київ, Харків. Тобто ми осягли, в принципі, всю географію українську. Своїми роботами дівчата, в принципі, показують всю цю тематику, да, в різних спектрах. І в кераміці, і в живопису, і в інсталяціях. Я представила на один сюжет декілька картин. Одна частина написана в імпресіоністичному стилі, інша – в кубійському стилі. І тим самим я намагалася представити питання перед глядачами. Що вам подобається найбільше? Що ви приймаєте, а що ні? Моя філософська відповідь така. Кожна з нас бачить одну і ту ж саму дійсність по-різному. Одну і ту ж дійсність по-разному. На експозиції присутні й роботи вінницької художниці Ірини Шостак-Орлової. Над створенням цієї картини жінка працювала 4 роки. Сама ідея з'явилася, можливо, тканина підказала отой хід, тому що тут такі захисні кольори, тобто навіть як палатки військові. Якраз в цей період вже почався і був вже Майдан. І почалися події, які дуже стрімко розвивалися. От ті захисні кольори і оцей промінь, який має пробитися через лабіринти. Робота називається «Лабіринти сонця». От. І оте мерехтіння всяких різних новин, поганих і хороших. На цю годину у нас все. Більше інформації розповім о 17:00. Дякую, що залишаєтесь з нами.